Долучаємо ще одного спікера. В нас з'являється зараз Лариса Ніцой, письменниця. Доброго вам вечора. Добрий вечір. А пані Лариса, от знаєте, дуже таке складне питання, і знову ми його обговорюємо саме, бачите, так гаряче. Але в мене з'явилося таке питання. От в нас є закон, який вже чинний, введений в дію, так, має виконуватися. В нас є політика і політики, які певним чином маніпулюють навіть з цим законом, коли його подають якимось таким агресивним іноді, чим можуть здійняти бурю в певній частині суспільства. І в нас є бізнес. Ми тут згадували про канали, які є приватними, і які можуть собі дозволити якимось чином лобіювати свої інтереси, враховуючи інтереси і до російської мови, тому що певним чином це продається. Зрозуміло. І реальність. І реальність – це 8 років ми тут знаходимося в тяжкій ситуації з нашим сусідом. Тож як зробити, щоб всі реальності, ці три поняття – закон, політика і бізнес – перетнулися? Оцю лагідну українізацію, її можна якось в одній точці перемкнути і замкнути, чи ні? Звісно, треба просто виконувати закон. Треба чітко прописати норми закону. Ну, закон у нас уже є. Правда, він дуже такий м'якенький і оптічний, і ми навіть вчора розбиралися із моїми дописувачами в мене на сторіночці, кого ж 16 числа будуть штрафувати. Чи будуть штрафувати всіх підряд російськомовних? Ні, не будуть. Чи будуть штрафувати тих російськомовних, які в магазині, наприклад, продавець розмовляє російською мовою і обслуговує російськомовного покупця? Ні, не будуть. Чи будуть штрафувати російськомовного продавця, який обслуговує українськомовного покупця, але українськомовний покупець собі задоволений, не звертає на це уваги. Ні, не будуть штрафувати в цьому випадку. Чи будуть штрафувати того російськомовного продавця, який агресує, який каже, я не буду вас, я не буду, этот ваш український язик і так далі. Чи будуть його штрафувати? Та навіть його не будуть штрафувати, а лише попередять, а потім колись оштрафують, коли наступного разу він знову цього ж самого покупця образить. То це що, цей покупець повинен бігати там і ловити його? Ну, одним словом, такий дуже м'якесенький закон, але навіть цей м'якесенький закон треба виконувати. На превеликий жаль, в нашій країні є проблема. Не скільки з написанням законів, не скільки уже з такими, які вони норми утверджують, а з виконанням законів. Ми така дуже така країна недисциплінована і законів не виконуємо. І оце треба добиватися цього. Пані Лариса, а все ж таки, от на вашу думку, що більш має спрацювати, може спрацювати? Покарання, про яке ви кажете, невиконання закону, і щоб дотримувалися, ну, були певні органи, які б стежили за дотриманням закону. Чи все ж таки стимули мотивації? Чи достатньо нас, перше почули, з другого боку і в другій сфері, достатньо чи робиться того, щоб людей стимулювати розмовляти? Бо тут пан Юрій Камельчук каже про те, що... не було створено безкоштовних курсів для того, щоб люди навчалися української мови і там більш дорослого віку, і ті, що не вчили у школі. Але в мене питання, а якщо так зробити, щоб в них було бажання йти вивчати цю українську мову саме у вигляді стимулу, а не покарання? Ми сильно зациклюємося на покараннях, ми сильно зациклюємося на як би зробити так, щоб люди були задоволені, ми сильно зациклюємося на тому, щоб все зробити з любов'ю і з добром. Ні, ну звісно, з любов'ю, з добром треба робити, а не ганятися за всіма з палицями. Але, ви знаєте, я стикнулася з такою штукою. Я запитала в іноземців, мені стало цікаво, чи говориться в інших країнах, наприклад, в Франції, чи зранку до ночі говорять французам про те, що треба любити французьку мову? Вони так були здивовані, коли я їх про це запитала. Чи так само я питала німців, чи говорять вам в Німеччині німцям, маленьким в школах чи великим, що треба дотримуватись закону, тому що тут у вас дуже величезна турецька там діаспора в Німеччині, багатомільйонна вже. Чи говорять зранку до ночі туркам, що німецьку мову треба любити? Вони теж страшенно здивувалися. Ви розумієте, оці мантри про любов наші і оці танці з бубном, вони не зрозумілі в країнах Європи, тому що країни Європи виписали закон, сказали «треба», сказали, що це обов'язок, і вимагають, щоб цього обов'язку всі дотримувалися. Так, з приводу курсів української мови, зрозуміло, що їх не було, і при всіх адміністраціях треба було створити такі державні курси, але не треба нікого заганяти на них палицями, на ці курси.
Громадяни самі повинні собі зрозуміти, треба їм ці курси чи ні. Якщо треба, йдуть. Якщо не треба, не йдуть. А кому треба? А тим треба, кого стосується закон. Якщо ми й далі будемо писати закон і не виконувати його, якщо ми будемо прописувати, що треба на роботі знати українську мову, але на роботі її не знають і всім плівать, то ніякі курси нікому не будуть потрібні. І ми далі будемо говорити про якусь любов. Треба тільки виписувати чіткі норми, треба прописувати штрафи, треба за невиконання цих норм. І все, і відпустити ситуацію. Ти обираєш шлях незаконний, маєш право. У нас демократична країна, у нас свобода вибору. Плати за це штраф. Заплати штраф, іди далі.